Більше сотні дитячих творчих робіт на тему «Мирне майбутнє нашої країни» презентували на виставці у Скансені. Малюнки дітей яскраві, їх зміст глибокий. З цієї роботи я хотіла передати майбутнє України як після війни, що щаслива родина – це наша Україна. На цій картині розображено дерево життя, щасливе дитинство українських дітей, мирне життя. На цій роботі я зобразила мирне небо над Україною, я виконала в графічному малюнку, зобразила три кольори – чорно, біле та червоне. Діти творили в різних техніках. Мирослава презентувала витинанку. Вона досить важко виконується, але вона дуже цікаво виглядає. Робота Олександри виконана з бісеру. Мені дуже сподобалось. Я побачила в своїй музичній школі роботу, схожу на цю. Я подумала, можливо, зробити її. Спочатку я намалювала ескіз, потім знайшла скло вдома. Почала викладати спочатку гори з бісеру. Ця виставка – результат конкурсу образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва здобувачів освіти мистецьких шкіл Закарпатської області «Легенди Карпат». Його щорічно проводить обласний організаційно-методичний центр культури. Участь у конкурсі взяла 41 мистецька школа. «Легенди Карпат» ми щорічно проводимо. На цього року дуже вона обільна з роботами, багато і такі роботи талановиті. Тут голова журі сказала, що ту роботу зробив, його може викладачому в академію запросити. Війна, звісно, торкнулася й дитячої творчості. Втім, малюнки дітей все ж яскраві та позитивні, зауважує голова журі конкурсу Аліна Волощук. Звісно, що тема, яка турбує наших учнів, це є тема війни, і вона, в принципі, прослідковується в роботах. Але, незважаючи на це, ми бачимо, що тема щастя, вона також присутня. Тобто наші діти все рівно не втрачають надії, вони все рівно радіють цьому життю, і також це прослідковується в роботах. Роботи яскраві, роботи позитивні, роботи насичені добром. Переможців визначали в трьох вікових категоріях та у трьох номінаціях – графіка, живопис, скульптура та декоративно-ужиткове мистецтво. Призерів нагородили дипломами та подарунками.